Євген Плужник. У дужих дні немов слухняна глина. У дужих дні немов слухняна глина, покірна волі й пальцям різьбаря. А я схилюсь тихенько на коліна. Шумуйте, дні в розбурхані моря. Але не гнів, не заздрість і не втома. Благословенний шлях, що не мити, якась нова, словам ще невідома, солодка мука здійснення мети. Хай іншим дні прозорі й покірні, нехай я сам покірний дням моїм. О, днів прийдешніх, обрії безмірні, о, тишина моїх маленьких Рим. Переможного миру вам!